Знайомтесь, це Катерина Матьковська. Тільки 9 місяців тому вона народила другу дитину, а вже днями стала бронзовою призеркою чемпіонату України із бодібілдингу. До змагань пані Катерина готувалася півроку. З них 3 місяці, тому що ми не знали взагалі, чи будуть змагання. І коли ми вже дізналися, що змагання будуть, то десь за 3 місяці ми так усердно почали готуватися. В підготовку входить дієта, яка націлена на те, щоб дана зроблення форми, і тренування постійні, і позування. Допомагав мені мій тренер, звати її Катя, і вона була постійно зі мною на зв'язку. Змагання відбулися 15 жовтня у місті Хмельницьк. Зазвичай змагання діляться на 2 дні, але так як у нас зараз в країні війна, їх зробили всі в один день, було десь біля 150 чоловік, це теж дуже мало, але незважаючи на ці події, це нормально людей було. І там були категорії бікіні, велнес, це жіночі категорії бодіфітнес, і чоловіки менс фізік, класичний бодібілдинг і так далі. Я безпосередньо брала участь у категорії велнес, жінки велнес, і в абсолютній категорії, це коли немає ділення на зріст. Ми всі разом в одній категорії, бо дуже мало було людей. Рівень змагань був, звичайно, високим, адже обирали кращих із кращих спортсменів України. І саме закарпатка Катерина Матьковська змогла зайняти 3-є місце. Та зупинятися на досягнутому спортсменка не планує. Плани на весняний сезон, також готуватися, покращувати форму, тому що є питання, трошки не дотягнули, знаємо, над чим працювати і будемо підтягувати форму і на весняний сезон виступати також.